Наступну вправу ми будемо робити із заплющеними очима. Це для того, щоб дуже яскраво відчувати усі запахи та почуття, які ці запахи викликають у тілі. Запропонуйте дитині прийняти будь-яке зручне положення тіла, сидячи, стоячи, а може навіть ліжачи. І скажіть дитині, що зараз ми з тобою будемо уявляти ті запахи, які я тобі запропоную. Уявляй максимально яскраво ці запахи. Роздивися, як виглядає те, що я тобі запропоную зараз унюхати. Спіла диня. Кавун. Яблуко. Аромат мами. А от мама взяла якийсь парфюм. Аромат тата. Татовий парфюм або дідусевий. А от ти відчуваєш, що матуся або бабуся смажить котлетки твої улюблені в кухні. Запах після дощу. Запах ставочку або річки, або моря. Порівняй ці запахи, якщо ти знаєш, як пахне і річка, і ставок, і море. А уяви ще якийсь запах, будь-який, який зараз прийде тобі на спогад. Що це за запах? Хто або що так пахне? А чому саме цей запах ти згадав? Що такого цікавого нагадує тобі цей запах? Тепер ми робимо глибокий, повільний вдих, видих. І зараз я тобі пропоную розповісти мені про оцю диню, оцей кавун, оцей парфюм. А коли ти був на морі? А скільки котлет ти можеш з'їсти? А як пахнуть долоні бабусі та дідуся? А що це за запах ти уявила в кінці? Якщо хочеш, дещо з цього ти можеш навіть намалювати. Піднеси аркуша до носика. Понюхай, як пахне ця запашна динька або цей кавунчик. Спостерігайте за обличчям дитини, наскільки вона посміхається, наскільки вона розслаблена, коли вона нюхає ці запахи і коли вона намалювала ці запахи. Спитайте її, чи був той останній запах неприємним або приємним. І зосередьтесь, якщо це дуже важливо, якщо цей запах був неприємним. Це щось негативне із спогадів дитини, яке слід пропрацювати через витаскування негатива із тіла. Що я пропоную вам? Нехай дитина розповість вам ту ситуацію, в якій був цей негативний запах. Нехай вона розповість про це як про мультик або про фільм, або якусь картинку. І коли вона намалює вам її своєю уявою, скажіть, щоб вона уявила, що у її руці зараз з'явиться ганчірка із фіолетовою фарбою. І нехай вона рясно зітре усей цей кадр негативу, який прийшов із запахом до неї у спогадів. Зосередьтеся на її обличчі та на її плечах, коли вона стерла весь негатив із своєї пам'яті.
Дитина повинна розслабитися, дитина повинна видихнути. Після цього спитайте її, а який запах зараз має твоя уява? А давай зараз ми уявимо щось приємне. Що це? Звідки це? Хто надав тобі цей приємний запах? Глибокий вдих, видих. Розслабилися.